плюс-мінус, десь отак воно має бути. Я не думаю, що воно в кадрі буде дуже гарно виглядати. Коли зі стелі взяв, відпустив, буде зручніше, але... Ну, подивимось, коротше, подивимось, скільки це коштує. Не знаю, скільки може така штука коштувати. Якщо я її нікуди не приладю, то виставлю в ТГ. Якщо знайду її місце, то не виставлю. Так, рухаємося далі. Так, що в нас тут? Так. Угу. Пальоночка пішла. Книжка. Давно у нас книг не було. Так, що за книга? Па-па-па-па. Марки. Ага, так це не книга. Чи що? Це альбом для марок. Да, це просто великий альбом для марок. Ніхера собі. Прикол. Я навіть боюсь представити, тут дивіться, там така штука. Це 100% понятно, що старий совєтський, але він в дуже гарному стані. Марок тут, звісно, немає, на превеликий жаль. Але аркуші перекладаються, все чітко. Діло в тому, що в мене ми ж знаходили з вами марки. І прикиньте, можна нормально буде продати великий альбом з марками. Добре, зацінимо, скільки такий альбом буде коштувати. Нам маленький десь отакий попадався повбільшки на пару сторіночок, то я його продав за 100 чи 150 гривень.